В ефірі Суспільного «Тема дня». Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Вітаю! Буревій на Хмельниччині. 10 березня у Хмельницькій області погіршилися погодні умови. Станом на 15-ту годину вчора пориви вітру сягали більше 25 метрів на секунду. Як наслідок, повалені дерева, зірвані дахи, пошкоджені конструкції. Вітер не вщухав і сьогодні. В області пошкоджені лінії електропостачання. За інформацією Хмельницької обласної адміністрації, сьогодні відновлювальні роботи тривали більш ніж у 250 населених пунктах області. Як долаються наслідки негоди, яка протягом 2 днів вирувала у Хмельницькій області? Та про що треба пам'ятати, аби не стати жертвою стихії, будемо говорити нині. З нами у студії Дмитро Стецюк, заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області із запобігання надзвичайним ситуаціям. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Дмитре, розкажіть про ситуацію зараз. Дякую. Дійсно, впродовж 2 днів вирувала природня небезпека на території Хмельниччини. Сильні пориви вітру, як ви вже сказали, сягали понад 20 метрів на секунду. Цих 2 дні нас змусило працювати в режимі підвищеної готовності для успішної ліквідації наслідків негоди. Якщо говорити більш детально, то протягом цих 2 днів було здійснено 24 виїзди для ліквідації наслідків природньої негоди. Це ті виїзди, за якими зверталося населення до Державної служби України з надзвичайних ситуацій. 10 березня було здійснено 12 виїздів, і 11 березня теж було здійснено 12 виїздів. На сьогодні ми бачимо, що ситуація дещо поліпшилася, вітер стихає, і будемо надіятися, що припиниться сильні пориви вітру і стабілізується природна ситуація. А хто до вас звертався? Це громадяни чи якісь посадові особи? Переважно зверталося населення, тому що були різні ситуації. Переважна більшість населення були свідками повалених дерев на проїжджій частині, уламки гілля теж на проїжджій частині. Були випадки руйнування елементів рекламоносіїв, білбордів, зривали дахи на деяких об'єктах. По житловому сектору теж були випадки, коли за рахунок сильних поривів вітру зривало шифер і так далі. Руйнування балконів. А які райони постраждали найбільше по області? Ну, загалом залучалися до ліквідації проводилися аварійно-рятувальні роботи в таких районах, як Волочиський, Кам'янець-Подільський, Красилівський, Славутський та Старокостянтинівські райони. Найбільше виїздів було здійснено по місту Хмельницький, в Хмельницькому районі, 12 виїздів. Якось прийнято говорити про якісь там рівні небезпеки. Вашою специфічною мовою, якийсь рівень небезпеки був оголошений, як ви це називаєте? Помаранчевий рівень небезпеки. Що це означає? Це коли вже є загроза. Це рівень, коли вже є загроза. От. А які ще є? Є ще класифікатор. Класифікатор – ознак надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день жодна з цих подій не класифікується як надзвичайна ситуація. Тобто не порушена та кількість нормальних умов життєзабезпечення, яка підпадає під класифікатор як надзвичайна ситуація. А скажіть, коли вам стає відомо про те, що насувається небезпека, от так, як цей раз було, такі пориви вітру. Штурмове попередження за кілька діб. Хто вам це все надає? Тобто ви з ними співпрацюєте? Обов'язково. Ви когось сповіщаєте про це? Ми оповіщаємо наші підрозділи, в першу чергу. Щоб вони були готові? Обов'язково. Оповіщуються наші підрозділи, якщо є загроза виникнення таких надзвичайних ситуацій, ускладнення погодних умов, оповіщуються наші підрозділи, які знаходяться на чергуванні в кожному районі та місті, для того, щоб
перейшли на посильний варіант несення служби для того, щоб додатково переглянули сили і засоби для відповідного реагування на надзвичайні ситуації, тому що вони є різного характеру, різні. На сьогоднішній день приходиться залучати сили і засоби. Це не лише гасіння пожеж, де потрібен, будемо говорити по-простому, пожежний автомобіль, пожежний з рукавом і стволом. Це такі надзвичайні події, як ми бачимо на сьогоднішній день. Розбирання конструкцій, це потрібне спецобладнання, розрізання дерев, які впали на проїжджу частину, які перекрили рух автотранспорту, теж потрібне відповідне обладнання. Що накоїла негода в одному з населених пунктів Хмельниччини, бачила наша колега Світлана Поробок. Подивимось. На подвір'ї Мецьковецької школи будівельні матеріали для перекриття даху. Там від ранку працюють будівельники. Це працівники хмельницького підприємства-підрядника, яке в серпні минулого року перекривало дах школи. Сьогодні вони ремонтують покрівлю без залучення грошей з бюджету Шаровецької об'єднаної територіальної громади. Частину даху із металочерепиці зняло вітром учора, у вихідний день. Тому, кажуть селяни, ніхто не травмований. Скільки будуть тривати ремонтні роботи, будівельники поки що не кажуть. Плануємо дня 2-3, то є. Чим поскоріше, бо ж дивіться, яка погода знаходиться в нас. Зірвана вітром металочерепиця, каже будівельник Сергій, погнута та пошкоджена. Її частково будемо переглядати, і можливо десь і в інше місце кудись пустять, але плануємо нову брати. У школі, де навчається 65 учнів середніх класів, навчання призупинили, каже виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцал. Тільки будуть завершені ремонтні роботи, навчання розпочнеться. Сьогодні до опівдня, каже начальник управління реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту головного управління ДСНС України в області Сергій Поліщук, в Славуті дерево впало на дорогу біля багатоповерхівки, в усіх містах області падали білборди, рекламні щити, в Хмельницькому впав аварійний балкон, на автодорозі Житомир-Чернівці зламане дерево перегородило проїжджу частину. За словами Сергія Поліщука, рятувальники від учора й до сьогоднішнього полудня викликали понад 20 разів. Пане Дмитре, вистачало людей і техніки для ліквідації? Так, загалом вистачало. Хто працював? Працювало 92 чоловіки особового складу. Було залучено для ліквідації наслідків негоди. І близько 27 одиниць техніки. У Хмельницькій обласній адміністрації нам повідомили про ситуацію на сьогодні. Ось що. Внаслідок ускладнення погодних умов – це пориви сильного вітру протягом вчорашнього сьогоднішнього дня. Станом на 14 годину по області, практично по всіх районах, є окремі випадки пошкодження шиферного покриття. Ну, якщо взяти Красилівський район, там покрівля на 4 житлових будинках, 18 листків шифера. Є частково десь повалені дерева, працюють бригади обленерго, де обірвало провода. На 12 годину було 250 населених пунктів знеструмлено. Ну, відповідно, бригади РЕМ обленерго залучені, ця кількість значно зменшується. Планується, що до 19-ї години всі населені пункти будуть запітані електроенергією. Друге, по тим районам, де захватило деякі є випадки, що пошкоджено шиферне покриття, працюють комісії по обстеженню, і в комісії приймають відповідні рішення про виділення з матеріального резерву тої кількості шиферу для відновлення цих покрівель. Практично по всіх районах є такі комісії. Це в районі районна комісія і по населеним пунктам, де є звернення людей, що є пошкодження шиферу, комісії сільських рад, об'єднаних громад. В сюжеті сказано про те, що відновленням будуть займатися органи місцевого самоврядування. А у самоліквідації, от так скажімо, по гарячих слідах, хто вам допомагає, які ще служби вам допомагають? Комунальні допомагають служби. В даній ситуації допомагають комунальні служби. Органи місцевого самоврядування, ну, відповідно, теж залученням комунальних служб, тому що на випадок ліквідації таких
надзвичайна ситуація. В місцевих бюджетах передбачені резервні фонди та матеріальні резерви для ліквідації надзвичайної ситуації. Тобто, як правило, для нашого регіону це переважно покриття. Шифер, металочерепиця, гвозді, доски для того, щоб перекривати житлові будинки, об'єкти. Ну, вже відновлювати. Так, а так. Технікою вони допомагають саме вам, коли ви от приїжджаєте на... Можливо, не в самий період. А потім? Потім, звісно, ми ж потім не будемо прибирати ту частину тих зрізаних дерев і так далі. От кілька раз і у сюжетах, і ви говорили про ситуацію на дорогах, що дерева падали. Що там було? Чи стало це причиною якось проблем з рухом автотранспорту? В Кам'янець-Подільському районі тимчасово був призупинений рух автотранспорту, але це світла пора доби, це вчасне реагування, тому дерево, яке впало на проїжджу частину в Кам'янець-Подільському районі, було розрізано, було прибрано з проїжджої частини, рух був відновлений, найкоротші терміни. Такі випадки ще були в нас в Славутському районі, по місту Хмельницький такі були випадки. Тобто це все ліквідувалося. На сьогоднішній день немає жодної дільниці автошляху, який би, по якому неможливо було б здійснювати рух транспорту. Що становить найбільшу небезпеку при таких сильних поривах вітру? В залежності від пори року. Якщо ми будемо розглядати... Розкажіть. Якщо ми розглядаємо дану ситуацію, наприклад, зимовий період, це ускладнює відповідно її ліквідацію. Тобто, крім негоди, ми ще маємо певні сезонні умови, які впливають негативним чином для її ліквідації. Якщо це, знову ж таки, повертаючись до зимового періоду, знеструмлення ліній електропроводів, відновлення енергопостачання населених пунктів, а це опалювальний, знову ж таки, період, це освітлення, коли темна пора доби наступає набагато раніше, ніж там беремо на сьогоднішній день. Тобто є багато чинників, які негативним чином впливають. Сильний порив вітру, він може спричинити падіння гілок дерев. Що от в цій ситуації небезпечно от для людей? Там струм, може, обрив проводів? В цій ситуації найбільшу небезпеку являють конструкції, які можуть завдати тілесних пошкоджень населенню. В тому числі є випадки, коли трапляється і загибель через падіння дерев. Та в новинах, до речі, було в сусідній області, був такий випадок. А от зараз в містах, напевно, і в селах проводять так звану санітарну обрізку дерев. Яким чином це впливає на підвищення безпеки? Ну, чим менше зайвого гілля, яке може внаслідок вітру впасти на людину, на прохожого, на мешканця, на автотранспорт, який рухається, тим безпечніше рухатися по таким дільницям. Це нормальна практика, це важливий захід на сьогоднішній день. Підрізання, особливо аварійних дерев, є таке визначення, коли визначають ті чи інші дерева, які перебувають довгий час вже без ознак життя, як то кажучи, і їх потрібно демонтувати. Ну, вони вже дійсно якусь небезпеку несуть. Так, звільнити ті дільниці, де проходять лінії електропередач, тому що падіння гілля зазвичай не несе такої великої небезпеки, але якщо воно падає на лінію електропередач... От, до речі, впало гілля, обірвало дроти. Що можна, а що не варто робити людині, яка опинилась поряд? Ну, не варто ні в якому разі торкатися до дротів. Треба взагалі залишити це місце, якщо людина на момент такої ситуації знаходиться в такому епіцентрі, потрібно його найближчі, найкоротші терміни залишити і повідомити відповідні служби. По під деревами ходять люди,
а ще паркуються автомобілі. І на них теж падає, падають гілки, а то й дерева падають, до речі, в ці дні. Вчора, сьогодні були такі випадки? Так, да, були такі випадок по вулиці Козацькій. Внаслідок падіння дерева було пошкоджено два легкових автомобіля. Вони були запарковані там, де треба? Вони були запарковані. Без порушень? Я не можу про це говорити, як вони були припарковані. Так, є такий факт. Є такий факт, тому потрібно прислухатися до засобів масової інформації. Коли лунають застереження, особливо штормові, потрібно враховувати ці всі чинники. І потурбуватися про те, турбуватися про себе особисто, про своїх дітей, про людей похилого віку, про автотранспорт. Потрібно враховувати ці моменти, починаючи від правильного паркування автотранспорту, закінчуючи контролем за дітьми, які теж цікаво в більшості випадків побувати на дворі при таких погодних умовах. В таких умовах, які несуть небезпеку. В управлінні юстиції нам надали коментар стосовно того, що робити у випадку, коли людина травмувалася або ушкоджений автомобіль під час негоди. Якщо людина, яка йшла у зв'язку з якраз стихійним лихом, тобто якийсь, можливо, землетрус, чи, можливо, ураган, блискавка, і пошкодила у зв'язку з погодними умовами, впало дерево, наприклад, це на сьогоднішній день якраз така ситуація є актуальною, саме перше і необхідно, звичайно, визвати поліцію, органи поліції, аби вони приїхали на виклик, оперативно зафіксували дане про порушення, дану подію, ось склали акт, склали протокол, ось і бажано зробити фотофіксацію, відеофіксацію, можливо, це якраз застаріле якесь дерево, можливо, його вже, наприклад, потрібно було давно знести, зрубати. Ось, але органи місцевої влади, наприклад, не вчинили дані дії. Тому саме перший якби, обов'язок – це викликати поліцію, друге – прослідкувати, аби було набагато більше доказів, які потім пригодяться, аби довести свою правоту. Ось, а також необхідно забезпечити, взяти контакти деяких осіб, які, можливо, проходили поруч, аби вони могли підтвердити також, що сталася така подія. Ось, як далі потрібно вже встановити, чи це, наприклад, якась територія благоустрою місту, наприклад, чи це, якщо це, наприклад, в парку, чи, наприклад, на якомусь площі, майдані. Тобто, якщо це все територія міста, то, відповідно, потрібно звернутися до виконавчого комітету міської ради. Якісь тілесні ушкодження, необхідно, звичайно, також звернутися і до лікарні, ось, аби вони зафіксували даний факт. І тоді вже в сукупності при розслідуванні, яке буде проводити поліція, також це все потім знадобиться при судовому розгляді. По суті, оці всі факти, всі ці докази, вони будуть потрібні, аби, наприклад, пред'явити позов, довести це в судовому порядку до місцевої влади, якщо це благоустрій міста. Це якщо було, наприклад, дерево відноситься до благоустрою міста, там майдан, площа, парки, якийсь сквер. Якщо це, наприклад, дерево, яке було на території ОСББ, то це, відповідно, треба звертатися вже до ОСББ, оскільки вони відповідають за цю таку невелику їхню територію, їхня діяльність якраз в межах ОСББ. Або, наприклад, якщо це якась прибудинкова територія, яка відноситься до якраз до компетенції якоїсь ЖЕКу, то відповідно відшкодування шкоди цій особі буде внести ЖЕК. І чим більше доказів, тим більше у вас шансів, аби вам відшкодували шкоду. Також необхідно звернутися до лікарні, якщо вам були якісь так само завдана шкоду вашому здоров'ю. Ось, а потім вже відповідно в основному порядку пред'являти позов, і відповідачем буде це вже або ЖЕК, або ОСББ, або якась власник приватної території, або, наприклад, виконавчий комітет міської ради селищної або сільської. Ми отримали такий розлогий коментар. Були випадки травмування за ці два дні? Ні, не було. Не було. На щастя, не було. Дійсно, це на щастя. А тепер давайте підсумуємо. Аби не довелося цікавитися тим, куди звертатися і що робити, які правила безпеки? Перш за все, як я вже говорив, потрібно прислухатися до засобів масової інформації. Якщо є випадки
штормових попереджень, якщо ви чуєте по радіо, по телебаченню, по інтернет-виданнях, по соціальних мережах, застереження, потрібно до них прислухатися. Це не проста інформація, це інформація взята з життя. Тому вона завжди подається раніше. Чим раніше ми подаємо цю інформацію, тим раніше свідомо можливо на неї відреагувати. Прислухатись до інформації і відповідно обмежитися в руху. Якщо ми розглядаємо так, можливу надзвичайну ситуацію, таку, як ми розглядаємо сьогодні, пориви вітру, буреві і так далі, природнього характеру, то потрібно обмежитись в пересуванні. Не випускати дітей ні в якому разі гуляти на двір. Обмежитись в пересуванні не лише, а й на автотранспорті. Бажано не здійснювати ніякі поїздки, особливо на дальній відстані. Ми ж бачимо, що дерева падають і на проїжджу частину, і на припарковані місця. Звернути увагу на паркування автотранспорту, тому що більшість сьогодні населення користується цими послугами. Не ставити автотранспорт біля ліній електропередач, біля опор, біля конструкцій, рекламоносіїв, білборди, сітілайти і так далі. Під балконами маємо випадки, коли вони теж руйнуються. Так. Якщо ви навіть залишилися у себе вдома, в квартирі, в будинку, бажано не ставити ліжко, диван біля вікон, які мають великі віконні прорізи. Тобто ми маємо, може бути руйнування скла. Є випадки, коли зберігається якась там певна, є меблі, певне обладнання зберігається в житловому будинку, тому на висоті, там, на шафах зберігається, на полицях, бажано його зняти, щоб теж не було у випадку там землетруса чи ще чогось якогось там, не було падіння цих предметів сторонніх з великої висоти. Тут можна безліч говорити про ці застереження. Ну, зачинити вікна, напевно. Так, безліч можна говорити. І це я назвав такі основні, самі основні, які, на які варто звернути увагу. Особливо звернути увагу на штурмові попередження, які лунають. А вони лунають на сьогоднішній день. Люди прислухаються? Ви проводите якусь роботу по... Ми не проводимо таку роботу по соціальному опитуванні, але скажу з досвіду, хоча ми не являємося тією службою, яка повинна оповіщувати населення на випадок штурмових попереджень і так далі, але дуже часто телефонують, знайомі телефонують по таким питанням, що очікувати, що має відбутися. Тобто люди прислухаються. Звісно, це дає засоби масової інформації з усіх сторін, вони дають певну роботу в цьому напрямку. Ну, ці правила, вони, в принципі, підходять для усіх небажаних ситуацій, як то і снігопади якісь, і такі буревії, як от зараз були. До речі, коли сезонність таких вітрів, коли найчастіше так вітряно буває в нашій місцевості? В різну пору. Буває і в червні місяці, буває і в листопаді. Різна пора. Тобто немає такої немає, статистики? Немає, немає. Навіть що стосується загибелі людей на пожежах, теж ми порівнюємо, ми аналізуємо. В нас є попередній рік, в нас є попередні роки. Ми дивимося на ситуацію, яку ми вже очікуємо ситуацію в цьому році, а її немає. Вона буває або раніше, або пізніше. Ну, краще приблизно, бути приблизно десь місяць-два різниця, але вона... не повторюється. І ну, ви готові? Так, ми завжди готові. До цієї ситуації. Добре. Я вам дуже дякую за те, що нагадали нашим глядачам про правила, про те, як поводити себе для того, аби залишитися живим і здоровим в будь-яку негоду. Як себе поводити, аби зберегти своє майно. Ці правила повинні знати і дорослі, і навчати дітей. І тоді все буде гаразд. А у нас наш час на сьогодні вичерпаний. Дякую глядачам за увагу. І ви можете слухати радіоверсію
теми дня. Бажаю вам берегти себе. Вам дякую за участь у програмі. На все добре. До побачення.